Сьогодні у нас 30 грудня 2023 року. Провожу вагозарядження живців. Вже пройшов приблизно місяць після того, як я проводив заготівлю живців. Тепер обов'язково треба їх підживити водою, щоб вони не підсихали. Зараз провожу зріз нижніх кінцівок і ставлю їх у воду. Через сутку ось викладаю, і вони підсихають. І далі зберігаються. Кому цікаво, посилання на мій прайс буде в коментарях під відео, також в описі під відео. Закази приймаю тільки на Viber. По телефону нема можливості відповідати.